Про смерть свого сусіда повідомила жителька села на Романщині. Поліцейські, які прибули на виклик, виявили у загиблого тілесні ушкодження. У нанесенні травм запідозрили товариша. Чоловіки проживали за вказаною адресою в одному будинку і товаришували між собою. Того дня між ними виникла сварка, в ході якого чоловік, менший за віком, спричинив тілесні ушкодження, несумісні з життя чоловіку 54-річного віку. Підозрюваний пояснює свої дії поведінкою сусіда. Мовляв, на його зауваження той відреагував агресивно. Він почав гризатися, почав кипішувати, схватився там біля дивана, молоток. Хотів молоток, я молоток відкинув, він палку вислідував. Знезброївши товариша, чоловік вдарив його у живіт, груди та голову, через що той загинув. За умисне вбивство нападнику загрожує позбавлення волі до 10 років.